летел, вышли в море, налетел шквал, кайтсерферы оказались в такой опасной ситуации, попросили о помощи. Ну, в одних мы, одного вытащили мы, второго Державная служба надзвичайних ситуаций помогла ему вылезти из воды. Так, погода была весьма свежая, небезопасная, ну все обошлось. Під час морської прогулянки з дітьми ми були у морі, усилився вітер, піднялись волни, пішов дощ. Ми побачили серфінгіста, який запутався в стропах від парашута. Ми підплили до нього, кинули кінець Олександрова, підтягнули до корабля та витащили на борт корабля.